Змагаються у Південній Кореї ще біатлоністи. На лижників, що стріляють, розраховує вся Україна. Саме в цьому виді спорту ми здобуваємо олімпійські медалі. Одним з претендентів на участь в іграх планети був і біатлоніст Новояворівська Віталій Кільчицький. На жаль, через непорозуміння із тренерським штабом збірної представник Львівщини був виключений зі складу української команди. Сьогодні Кільчицький тренується самостійно і мріє повернутись у великий спорт. Василь Тріска поспілкувався з Віталієм і вже готовий вам розповісти, що ж насправді трапилось. Відлучення від великого біатлону частково змінило спортивне життя Віталія, принаймні за останні півроку. У цьому сезоні Кільчицький працює асистентом тренера у професійному хокейному клубі «Галицькі Леви». Переконаний, що його фахова обізнаність допоможе перебувати у кращій спортивній формі і майстрам ключки. Ми працюємо з командою хокею, яка зараз має великі шанси здобути в UHL перше місце. Ми йдемо на перше місце. Також Карпатська ліга, ми готуємося. Також у нас є доросла команда «Галицька Леви». На усіх тонкощах фізичних особливостей спортсмена Віталій розуміється добре, адже займався дослідженням цієї галузі, навчаючись в аспірантурі Львівського державного інституту фізичної культури. В 16 років вони ще не є такі сформовані, тому треба їм трошки дати базу, яку от можуть вони використати потім в подальшому, щоб вони знали, над чим працювати, як відчувати організм, як відчувати втому, як переробити втому в результат, як не перегрузитися, а наоборот відновитися і покращити свої дані. Біатлонними тренуваннями Кільчицький займається індивідуально. Окрім того, отримує неабияке задоволення від передачі своїх знань і вмінь юним новояворівським спортсменам. Трошки зі снігом проблеми, тому так іменно покататися на лижах дуже не вийшло того року, тому буквально от два тижні, як я вже через день ходжу на тренування на біатлон, також там консультую інших дітей по техніці. Потребують люди чуть-чуть знань і їм треба трошки то дати. То, що я знаю, то, що я побачив, от хочу передавати і в біатлоні, і в хокеї. Аби фізичний стан був якнайкращим, новояворівський біатлоніст навіть відмовився від улюбленої і необхідної для більшості людей їжі. Я дуже багато з дієтологами говорив, я на 2 роки відмовився від м'яса, і в мене результати виросли 2 рази. Сумнівних препаратів, котрі б могли суттєво підняти тонус і покращити фізичні кондиції, не вживав ніколи. Завжди себе перестраховував, завжди боявся якихось препаратів. Допінг-комісія 2 роки не приходила, розумієте, тому що знаєте, які показники в мене були. У юніорському та студентському віці Віталій вигравав чимало престижних турнірів. Зокрема, чемпіонати Європи, Всесвітню універсіаду, десятки представницьких змагань світового рівня. Каже, переймав досвід провідних біатлоністів планети і у біговій частині, і у швидкості стрільби. Коли я попрацював літом з вінтівкою, я зрозумів, що дихання впливає. Я подивився цілу кучу відео, як Едер стріляє, як Волков, як ті люди, які відзначаються скорострільністю. Чому дихання впливає? На яких стрільбищах можна це зробити? Чому, коли вітру нема, можна ризикнути? Відомий український біатлоніст переконаний, що ризик швидкісної стрільби виправданий лише в окремих випадках. Зловживаючи цим прийомом, можна перекреслити усі свої надії і тренерські сподівання на високий результат. Як мандраж, як в тебе пульс, все впливає на момент того, що ти робиш. І тому і ризик скорострільності дуже великий, тому що ти можеш це зробити на естафеті, тому що в тебе є додаткові патрони. Ти не можеш це зробити на індивідуальній гонці, коли рішається ціна медалі. На думку Віталія, тренери збірної так і не дали йому шансу максимально проявити себе. З другорядних ролей, які відводились йому на турнірах, практично неможливо було пробитися поближче до лідерів. Пріма, підручний і Семенов завжди займали перші 3 позиції. Я завжди з 90-х номерів. Мені було тяжко фізично навіть годину чекати стартового номера. Це треба було розминатися, бо так роблять лідери. Я тільки 2 години розминки робив перед стартом. Виключили Кільчицького зі збірної з незрозумілих йому причин. Каже, претензій до спортивних результатів не було. Звинуватили в особистому. Сказали, що ми не знаємо, що від нього чекати, він може розвернутися і стріляти в другий бік, бо це зброя. Ну, розумієте, я 18 років з тою зброєю, ми живемо в кімнатах, ми з нею спимо, розбираємо, ми з нею працюємо. Попри річну перерву у змаганнях, відчуває себе у прекрасній формі. Біатлоніст каже, що часто це покращує результат і проводить конкретний приклад. Повернення деяких спортсменів дає більш кращий результат. З новими емоціями, з новими силами ти можеш себе проявляти. Тому трошки і вірю в те, що навіть якщо Віта Семеренко протягом 3 років була відсутня в зборі і за рік набрала форму, то я розумію, що коли я кожен день підтримую форму і кожен день я підтримую режим харчування, сна і позитивні емоції. Не маючи можливості виступати за рідний прапор, Кільчицький все ж хоче бути комусь корисним своїми результатами. Якби я міг
за якісь інші країни виступати, так от як може, наприклад, спортсмен, який в клубі, в нього були якісь негаразди, десь він себе шукає в іншому клубі, якщо не в іншому, то в іншій країні. Це як клубна система. А в нас треба міняти громадянство, щоб мені навіть себе проявити як біатлоніста, як я 16 років протренувався, так я хотів виступати і не на одних Олімпійських іграх. І я себе бачив не тільки на Олімпійських іграх. Для мене важливий чемпіонат Європи, і Кубок світу, і Кубок Європи, і чемпіонат України. Кільчицький до останнього сподівається, що у напружених стосунках між ним і тренерами переможе здоровий глузд. І він зможе довести свою профпридатність на найвищому рівні. А поки ситуація перебуває у глухому куті, Віталій має всі шанси досягти визнання у хокеї як тренер.